Продовжуємо нашу роботу в прямому ефірі. Мене звати Інна Марецька. Рада усіх вітати наших слухачів і глядачів. І також із радістю запрошую нашу наступну гостю до ефіру. Юлія Клименко, народна депутатка України, є з нами на прямому зв'язку з фракції «Голос». Мої вітання, пані Юлія. Слава Україні! Героям слава! Добрий день! Давайте почнемо із міжнародних подій, які дотичні до України. Так, саміту НАТО, який завершився в Вашингтоні. Ось ви, я впевнена, стежили і за тими заявами, і за тими зустрічами лідерів, які відбувалися на полях саміту. Як би ви оцінили підсумки цього ювілейного засідання? І, можливо, знаєте, що думають ваші колеги в парламенті по цьому питанню? Ну, я думаю, що для України ми, мабуть, отримали максимум з того, що ми могли отримати, тому що зрозуміло було і ще рік тому, та на попередньому саміті, що Україну, на жаль, на даний момент не приймуть в НАТО, і ми не можемо стати повноцінними членами НАТО до тих пір, поки не закінчиться війна, і ми не пройдемо шлях вступу в цю організацію. Тому, звичайно, хочеться більшого, але в фінальному ком'юніке все ж таки залишили формулювання незворотності вступу України в НАТО, що ставили під сумнів деякі країни і намагалися виключити з фінального ком'юніке. Тому, власне кажучи, на даний момент ми маємо таке формулювання. Ми маємо 40 мільярдів пакет на 25-й рік. Ми маємо також буде представник НАТО в Україні, який буде координувати навчання наших військових і військову допомогу. І буде окремий, скажімо так, офіс, якщо так можна сказати, Вейсбадені, де буде також координуватися зусилля по доставці зброї в Україну і навчання наших військових, я сподіваюся, включаючи пілотів. Тому, безумовно, хотілося б вже бути членом НАТО, оскільки, мені здається, ми на це заслуговуємо. Ми показали, наскільки ми можемо тримати такого величезного, скаженого ведмідя в рамках, я би так сказала, воювати з такою великою країною. Але думаю, що до кінця війни і, сподіваюся, зразу після неї ми все станемо членами НАТО. Ну от в Альянсі говорили про якийсь міст для України в НАТО, так? Але от все одно, от, на вашу думку, ми на місці? Чи є такий певний якийсь поступ? Тому що формулювання «незворотній шлях» за змістом теж мало відрізняється і від того, що в Бухаресті ми чули, що Україна стане членом Альянсу, від того, що в Вільнюсі було записано «майбутнє України в НАТО». Інна, давайте скажемо прямо. Тобто, поки ми не є членами НАТО і на нас не розповсюджується 5 стаття, до цього моменту ніяких гарантій і ніяких, ну, скажімо так, конкретних механізмів захисту України немає. Це не треба себе обманювати. Всі навіть гарні договори підписані про допомогу, про так звані гарантії, хоча в українській мові вони переводяться як гарантії, але насправді вони є не гарантіями, а запевненнями. Тому єдина гарантія, яка забезпечить нам безпеку на довгий період, стабільну безпеку на довгий період часу, як військову безпеку і економічну, може бути тільки вступ в НАТО. Тобто, коли ми будемо повноправним членом НАТО. До цього моменту це все такі, знаєте, гібридні запевнення, які, як ми бачимо з Будапештським меморандумом, в процесі зміни політичних циклів, політики в світі, вони якби трактуються іншими політиками наступних поколінь, так як їм зручно на той момент. Тому давайте ми якби так зусиллями всім будемо докладатися для того, щоб наступний раунд переговорів був не просто запевнення і незворотність, а саме вступ України в НАТО. Ну ось і міжнародні оглядачі, і українські, вони от пишуть, що на Банковій, хоча й порушують питання про запрошення за відсутності певних перспектив, доки триває війна, але цього разу ставили скромніші цілі, ніж минулого разу під час саміту у Вільнюсі. По-перше, тут був фактор Трампа, його безупинні спроби схилити Київ до переговорів з Москвою, також заяви Путіна про фіксацію нейтралітету України. Це мало свій вплив?
Я думаю, основний вплив – це небажання на даному етапі США і таких країн європейських, як Німеччина, бачити Україну в НАТО, оскільки є одна пересторога, що Україна в НАТО – це буде означати, а ми маємо повномасштабну агресію і війну на території України, це означає, що інші члени будуть долучені і будуть вимушені також приймати активну участь в цих бойових діях. Це основний постулат, який насправді закриває шлях на даний момент нам вступу в НАТО. Тому що ніхто воювати не хоче, вони всі нас підтримують і фінансово, і зброєю, але їх солдати натівські в Україні воювати поки що не будуть. А не дивлячись на всякі заяви Макрона, це треба реалістично сприймати, що, на жаль, така ситуація, що консенсусу щодо активної участі НАТО в зупиненні агресії Росії немає. І, як вони пишуть в своїх аналітичних записках, самооборона України. На цьому саміті, можна сказати, прощалися із генсеком. Теперішнім Єнсом Столтенбергом будуть зустрічати нового очільника Альянсу. Ви як думаєте, наскільки трансформується НАТО і наскільки стане воно в плані України, в плані підтримки рішучішим? Я думаю, що нам не треба очікувати якихось різких змін в НАТО. НАТО – це консенсус багатьох країн, так же, як і Євросоюз. Там одна постать, навіть не хочеться порівнювати, але така, як Орбан, вона не зможе вплинути на загальну політику всього Євросоюзу, або одна постать очільника не зможе вплинути на всю політику НАТО. Тому я не очікую якихось різких змін. Де можуть бути різкі зміни? Це після виборів в США, коли ми побачимо, хто перемагає і яка буде політика нового очільника або старого очільника щодо НАТО, його, скажімо так, сили НАТО, його розширення і багато факторів, в тому числі і фінансових, теж буде залежати від США як лідуючої, як найбільшої країни і найбільш насправді військово просунутої в наступні 4 роки. Тому чекаємо результати виборів і подивимося далі політику НАТО. Ми бачимо, що представники Америки вирішили, що замінити, власне кажучи, США НАТО, мається на увазі представника США представником НАТО в таких групах, як Рамштайн, і розуміючи, що політика наступної адміністрації може бути не така лояльна щодо НАТО, як вона зараз є. А щодо України і до війни, так? Ось Блумберг буквально напередодні, здається, написав про те, що Україна поспішає із другим самітом миру і просить допомоги у теперішній адміністрації, щоб провести цей саміт до приходу, можливого приходу Дональда Трампа. Чесно, я мало в це вірю. Перше, я не уявляю собі, хто і як надав, особливо після таких подій, як знищення дитячої лікарні «Охмадит» і багато інших військових злочинів, сяде за один стіл переговорів з росіянами. Я, чесно, дуже маю скептичне до цього відношення. Навіть це не стосується України, це стосується інших країн, європейських і Америки. Я не уявляю собі. Байден вчора чітко сказав, що він не готовий сідати за стіл переговорів з Путіним. Я думаю, що це, власне, думка всіх західних країн. Вони не готові бачити себе за одним столом з російськими представниками. Можливо, це будуть якісь позапублічні консультації, вони завжди є в політиці, але щоб це був такий повноцінний саміт, я маю з цього приводу сумніви. Начебто пишуть про те, що Україна зараз думає, де його провести, обирають країну, можливо, яка очолить, організує цей саміт, йдеться про, здається, Саудівську Аравію. Можливо, давайте скажемо так, безумовно, якщо буде якийсь саміт, можливо, там приїдуть якісь представники. Чи буде він проривним? Ні. Чи сядуть очільники, лідери країн європейських і Америки за стіл переговорів з Путіним? Думаю, що ні на даному етапі.
Ви от згадали удар Росії по Охматдиту. Так, воно цей удар, ця атака по Україні стала таким тилом для зустрічі країн-членів НАТО і саміту цього, бо Росія завдала цього удару перед день, здається, так? Перед відкриттям самого саміту. Так, перед відкриттям. Потім так. Україна зібрала ще засідання Радбезу по цьому питанню. Але от що з того? Крім того, що там зараз головує Росія, і, як сказав наш постпред пан Кислиця, зараз місце голови Радбезу, по суті, все в крові. Чи потрібно Україні якось покладатися ще на такі майданчики? Чи світ взагалі реагує на це? Мені здається, що настільки цинічно, безефективно. Це дійсно абсолютно безефективні організації, особливо на чолі з росіянами. Тому, власне, поки росіяни там головують, ця організація не має ніякого сенсу. І, ну, безумовно, можна зібратися, прийняти якусь... Воно в принципі, ну, скажімо так, не погано, але воно не буде мати ніяких проривних далі можливостей для України, оскільки на чолі з Росією це абсолютно, ну, не потрібна на даний момент, на жаль, організація. І взагалі, чесно, всі ці організації вимагають серйозного перегляду їхніх процедур, їх взагалі функціонування, оскільки вони, на жаль, перетворилися в такі, знаєте, бюрократичні, пусті організації, рішення яких ні до чого не призводять. Але коли навіть звернули увагу в ООН на те, що Росія незаконно там посідає своє місце теперішнє, так, то там сказали, що, ну, не бачили таких документів і не будуть там шукати підстав історичних, дивитися, розслідувати. Бояться досі вигнати Росію? Ні, це, я вам хочу сказати, результат 30-річного, навіть більше, інфільтрації російських, різного роду російських чиновників в європейські, в ООНовські, і навіть в інші організації. Тобто це така системна робота ФСБ, яка була проведена. Якщо ви побачите, більшість організацій мають там заступниками, секретарями, в апаратах, в різного роду комітетах росіян, можливо, навіть вони вже живуть там десь в Парижі, вони мають там другий паспорт, але вони все рівно зв'язані з росіянами. Це велика робота, яку Росія провела системно, готуючись до цієї масштабної війни. Вона інфільтрувала своїх агентів, якщо так можна сказати, практично у всі організації. І навіть якщо є політичне рішення, то на рівні там виконавчого, на рівні адміністративного воно саботується і перетворюється практично ні на що. Це стосується абсолютно всіх міжнародних організацій, ви можете їх подивитися, і там ви побачите або російські імена, або колишні російські громадяни, або ті, хто працюють на Росію. На жаль, ну, ми мало приділяли цьому уваги, і ми повинні зараз займатися тим, що вичищати цих діячів з міжнародних організацій. Іначе ці організації, як я сказала, перетворилися просто на профанацію. Ви згадали Орбана, і ось в Євросоюзі почався такий своєрідний бойкот Орбана через його візит до Путіна. Приєдналися вже 6 країн. В уряді Швеції назвали дії Угорщини шкідливими і заявили, що вони повинні мати наслідки. Орбан, як ми бачимо, ну, останніми днями дуже активний, і Росія, і Китай, потім поїхав до Трампа, зустрівся там, потім він лідерам Євросоюзу писав якогось листа, дуже докладно розказував про плани Путіна, але не засуджував російські удари, російську агресію. На вашу думку, ось ці всі діяння цього політика, вони, це більше такий інформаційний шум, чи вони справді дуже шкодять Україні і в плані війни, і в плані нашого поступу до Євросоюзу? Ну, вони, безумовно, шкодять. Я не можу сказати, що там вони значно. Всі знають ціну Орбану, тому, власне, і європейські лідери, і європейські громадяни, я думаю, дуже спокійно відносяться до Орбана і до його перспектив. Але, на жаль, 6 місяців, як ми і обговорювали це раніше, діяльність, ну, буде, власне, заблокована. І це за того, що Орбан буде робити все абсолютно для себе, політичні якісь заяви, персональні візити, і нічого спільного з
Євросоюзом це не буде мати. Тому, на жаль, 6 місяців ми втратимо під час головування Орбана, не треба нічого від цього очікувати. Якесь шкідництво є, але ну, я би не переоцінювала Орбана і його можливості. Тому, на жаль, до 1 січня 2025 року всі, ну, ця організація буде, напевно, бачите, напів така, ну, я би сказала, недіюча. Із-за того, що багато країн не буде відвідувати, приймати рішення, а Орбан буде робити все для того, щоб показати свою лояльність до Путіна, до Китая. І це, власне кажучи, його порядок денний. А на противагу Орбану, так, ми вчора побачили, що лідер угорської опозиції пан Мадяр приїхав до Києва, він підкреслив, що теж хоче миру, але от не їздить до диктаторів приватними літаками, не веде таємних різних переговорів, а хоче допомогти конкретними діями. Там він привіз допомогу для дітей в Охмадит і загалом для цього закладу. Чи зустрічався він із депутатами? І взагалі, що ви думаєте про такий візит? Наскільки ці контакти корисні для нас? Я думаю, контакти однозначно корисні, тому що ми побачили на виборах, що пан Мадяр набрав насправді достатньо велику в такій, знаєте, дуже, дуже складній ситуації, яка є зараз в Угорщині, да, де фактично Орбан контролює ну, медіа, Орбан контролює грошові потоки, Орбан обклався олігархами, які його підтримують, обклався російським впливом, наративами і пропагандою, ну, все ж таки проростають лідери, які можуть скласти йому альтернативу, і хочеться все ж таки, щоб такі лідери вигравали, оскільки, ну, мені здається, угорський народ заслуговує на більш адекватних очільників, ніж Орбан. Ось, власне кажучи, ми повинні підтримувати з депутатами, наскільки мені відомо, він не зустрічався, і це стандартна практика, коли лідери приїжджають, вони зустрічаються виключно з офісом президента. В більшості цих візитів не передбачають зустріч з депутатами, а зустріч з опозиційними депутатами не передбачається взагалі. Тому така, знаєте, трохи викривлена картинка для тих лідерів іноземних, які приїжджають, вони бачать тільки одну сторону української України. Ну, що, власне, повертаючись до пункту першого, повинні мати вибір завжди, з ким зустрічатися. Чи це правляча партія, чи це опозиція. І ніколи не будеш знати в наступному політичному циклі, хто виграє і з ким ти будеш зустрічатися. Тому така трохи недалекоглядна позиція багатьох, хто приїжджає, гостей в Україну, іноземних, зустрічатися виключно з офісом президента. Почули. Але от ми поки говоримо зараз про міжнародну політику, і от ми бачили, що Путін зустрічався із Нарендрою Моді, і той прямо його закликав зупинити війну в Україні. Потім чомусь підсумково їхню прес-конференцію було скасовано, Моді покинув Москву достроково. А кілька днів тому я бачила, ось ви в соцмережі писали про зустрічі з парламентською групою дружби Україна-Індія. Що ви думаєте і про самий візит, який президент назвав дуже недоречним і жахливим? В цей день, коли Росія атакувала Охмадит, наскільки зараз складно нашим депутатам будувати от ці відносини з цією країною, з тим, щоб схилити її на наш бік? Насправді дуже складно, оскільки фактично депутатам, ну, скажімо, нашим колегам в Індії заборонена міжнародна, ну, те, що заборонена, але значно обтяжена міжнародна діяльність. Тобто вони не можуть зустрічатися з політиками по світу, це не стосується тільки України, без дозволу МЗС і без дозволу фактично правлячої верхівки. Тому взагалі дуже складна історія з ними, яким чином побудувати відносини, але відносини, Індія дуже велика країна, ми розуміємо, що, мабуть, Моді має свій останній мандат, так, я маю на увазі, що більше він навряд чи зможе перевибратися. Я рада за Індію, що все ж таки їх демократична суть проявилася в тому, що опозиція набрала достатньо багато мандатів і голосів. Індія буде розвиватися, і нам треба підтримувати з нею відносини,
тому що в Індії є багато груп, які підтримують Україну. І насправді візит Моді був дуже недоречний, я абсолютно згоджуюсь. Більш того, коли він зрозумів, що він фактично зустрічався і обнімався з вбивцею дітей, і в цей час був обстріляний Охмадит, і загинуло, і не тільки Охмадит, багато житлових будинків, і загинуло багато людей в Києві, і в Кривому Розі. Він скасував, я думаю, свою прес-конференцію і поїхав додому. Все ж таки йому його політики теж порадили перестати обніматися з Путіним, тому що ці фотографії шкодять перш за все репутації Моді, який намагається зберегти гарні відносини і, вірніше, побудувати відносини з західним світом, розуміючи, що єдиний, хто може протистояти Китаю, це західний світ плюс Індія. І без того, щоб підтримувати нормальні відносини з Україною і з західним світом, Моді не зможе просто протистояти Китаю. Насправді така велика, знаєте, і Росія для нього є частиною цієї великої гри. Мабуть, він намагався схилити Росію більше до співпраці з Індією, ніж з Китаєм. Чесно, я думаю, це марні зусилля, але ми будемо продовжувати відносини з Індією і будемо, скажімо, робити свою роботу, тому що Індія – це не тільки Моді. Ну, ось ми фактично весь наш слот проговорили про міжнародну політику. Я наостанок, у нас залишається ще 4 хвилинки, 3, запитаю про роботу парламенту. От у нас сьогодні п'ятниця, з понеділка. Депутати ще взагалі працюють, чи вони вже пішли на літні канікули? Тому що ми там бачили, що в планах переведення годинникових стрілок, переведення на зимовий літній час. Що взагалі на наступний тиждень важливого буде в парламенті? Перші депутати працюють. Насправді, для розуміння, у депутатів взагалі немає відпустки, оскільки у нас безперервна сесія. Якщо хтось хоче, наприклад, як я, відвідати своїх дітей або побути з дітьми, вони беруть відпустку за свій рахунок. Тому у депутатів немає, в принципі, відпустки під час воєнного стану. Я сподіваюся, всі тут і всі будуть працювати наступного тижня. Основне, що нам треба зробити, на мою думку, я бачила в порядку денному попередньому, там є, це зменшення оподаткування як ввізних мит, так і внутрішніх податків для будь-якого обладнання, яке може замістити і допомогти збільшити потужність, електропотужність, енергетичну нашу потужність, а також приготуватися до опалювального сезону. Є декілька законопроєктів, які ми будемо розглядати по зменшенню оподаткування і ввізних мит, тому що це дуже важливо почати вже на кінець робити кроки для того, щоб стабілізувати енергосистеми. Ми всі з вами сидимо по 10-18 годин без світла, і нам треба розуміти, що це для нас пріоритет номер один. Не тільки для того, щоб включити побутових споживачів, а також для того, щоб включити бізнес і для того, щоб економіка працювала, і ми могли собі дозволити утримувати армію. Тому це пріоритет номер один. Пріоритет номер два, який ми не можемо досягти консенсус з правлячою партією, оскільки вона абсолютно саботує закриття російської церкви в Україні, хоча законопроект готовий, він може бути хоч завтра винесений в порядок денний, але вони роблять все, щоб він там не з'явився. І, на жаль, це показує позицію, реальну позицію та правлячої партії, що вони думають з приводу впливу російського в Україні. Чесно, я дуже розчарована, що така кількість колег залишається під впливом російських наративів і російської ідеології. І є ще ряд законопроєктів, які потрібно прийняти і для армії, і для того, щоб економіка працювала. Таких два великих блоки – це ідеологія руського міра, яка повинна зникнути в Україні, і повернення енергетичної безпеки і стабільності, вона повинна бути номер один, вірніше, номер два після нашої армії і після, власне, безпеки і оборони, яка для нас пріоритет номер один. А що чутно про кадрові перестановки у владних кабінетах? В Кабміні ми багато чули про анонси, що там ось-ось будуть якісь зміни.
Я думаю, що до повернення Зеленського з НАТО ніхто вам навряд чи скаже, реально будуть ці зміни чи ні. Ми чуємо про зміну прем'єр-міністра, і відповідно, якщо прем'єр-міністр змінюється, то змінюється, ну, іде відставку весь кабінет міністрів. Говорять про те, що буде замість там такої кількості віце-прем'єрів буде два віце-прем'єра, і вони будуть, всі міністерства будуть поділені між ними. Така трохи концентрація влади, я би так сказала, навіть виконавчої. Власне, у нас на даний момент немає шести міністрів, і це дуже погано, оскільки є такі міністерства, як ну достатньо важливі для того, щоб як міністерство відновлення, як міністерство розвитку громади, які ну грають велику роль, скажімо так, вони повинні працювати 24/7. Немає там міністрів, і це теж ну треба прийняти до уваги і на кінець призначити цих міністрів. Власне, очікуємо, що будуть якісь кадрові внесення. Але до повернення Зеленського в Україну і обговорення це з правлячою партією, я думаю, ми з вами можемо тільки отак, знаєте, поговорити про гадання про загальне. На кавовій гущі, як то кажуть, так? Але, ну, бачите, думаю, рано чи пізно все ж таки прем'єр-міністр буде змінений, оскільки є інше бачення в Офісі Президента. Дякую, Юлія, за те, що поінформували нас. Юлія Клименко, народна депутатка України, фракція «Голос», була в нашому ефірі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.